18 п'ятилітрових пляшок та три коробки майже заповнених монетами. Сюди звозили та приносили копійки по 5 та 25 копійок з різних кінців міста, говорить організаторка акції Лідія Немлій. Я була в шоці, коли окрім гімназії збирали ще хтось монетки, тому що я вважала, що ця акція буде тільки по гімназії моєї, але збирали ще якісь школи, ще хтось. Ще й Макдональдс доєднався. Я була в шоці, коли мама мені говорила, що Ліда, тут хтось ще доєднався, якась 48-ма школа доєдналася, якась бібліотека доєдналася, то я така була. Ще хтось доєднається до моєї акції, я така, ух ти. Про старт акції Лідія повідомила на своїй сторінці у Фейсбук 25 лютого. Вже 26-го почали збір монет. Гортаючи Фейсбук, я побачила, що вже якісь діти якоїсь школи збирали такі монетки, тата обмінювала їх у банку, тата допомагала комусь. Я подумала, що це дуже гарна ідея, захотіла запровадити цю акцію та запропонувала гімназії доєднатися до моєї акції. Адміністрація була не проти. У гімназії таку ініціативу учениці підтримали. Коли приходять діти з ідеями, оце вчительське щастя, вчительська насолода. Тому що саме ми підтримуємо, вчителі завжди раді підтримувати ідеї. Підтримка в чому? Допомогти сказати, що треба гарну назву, треба чітко терміни, давайте подумаємо, де це буде, як це буде, щоб всі, хто будуть долучатися, щоб їм було зрозуміло. Чим зрозуміліше буде і чим буде ясніша ідея, тим більше дітей долучиться. Монети завантажили до автомобіля та перевезли до відділення Ощадбанку. Співробітники установи також долучились до акції. У нас є такий чудо-апарат, яка вважає це все копійочки, вона сама може відсортовувати. І в кінці, там за деякий час нам потрібно для цього так як багато, ми скажемо суму. Ми щось тільки не рахували багато. Копійки номіналами 5 та 25 копійок вивели з обігу в серпні 2020 року постановою Нацбанку. Обмін цих монеток буде проходити безкоштовно, без всяких додаткових комісій, до 30 вересня 2023 року. Тобто банки міняють ці копійки на гроші безкоштовно. Всі обміняні гроші будуть перераховані на рахунок благодійного фонду сприяння дітям для придбання ліків у відділення дитячої онкогематології. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.